Голосу Русину Подкарпаття. Спасуся у стріл твоїх, буду ціла. Загуд образу не повім ціну, йой горять, мости горять, і слуз моря, пак знай, все гра моя, менше слуг, більше діла. Спасу я у стріл твоїх, хоч би тіло, загнав подлюд, не найти душу, йой болить, йой як болить, і кров кипить, донька уже не спить, менше слуг, більше діла. Поплакала і зась, і ялка розцвіла, і день воскресе тайними знаками. І мамка молода, залюблена мала, на кухні всі єднаково плакали. Затліла ніч, зрана все стало сірой. Цвіта нові я найти мушу, а лице помий дощом, себе не бий, бо серце під плащом, менше слуг, більше віри. Поплакала і зась, і ялка розцвіла, і день воскресе тайними знаками. І мамка молода, залюблена мала, на кухні всі єднаково плакали. Поплакала і зась, і ялка розцвіла, і день воскресе тайними знаками. І мамка молода, залюблена мала, на кухні всі єднаково плакали. Поплакала і зась, і ялка розцвіла, і день воскресе тайними знаками. І мамка молода, залюблена мала, на кухні всі єднаково плакали. Поплакала і зась, і ялка розцвіла, і день воскресе тайними знаками. І мамка молода, залюблена мала, на кухні всі єднаково плакали. Співанку «Плакала» українського рокаша казка авторства Сергія Локшина, Сергія Єрмолаєва і Андрія Ігнатенка стовмачив на русинську бесіду свалявський доктор Валерій Гаврилишин. При тому, що наш варіант у подачі карпато-русинської пріму Мирослав Окопенець став фест популярним, автора товмацтва не вшитки знають. Так се стало й з декотрими другими співанками, потовмаченими на русинський язик Валерієм Михайловичем. Тому днесь він є героєм голосу Русину Подкарпаття. Сись благий і супокійний наш челянник у свободний від роботи час много вандрує Карпатами і фотографує їх. Каже, що гори не мож покорити, і вони самі мусять собі пустити. Фотографує наш герой самі Бескиди, пейзажі, ночне небо над Сваляву. Фотографує, перечиняючи ушитко на феєричні вонайдення умільств. Подобеньки фотомаляр фур публікує на своєму фейсбуці. Говорить, що хобі помагає йому переключитися з докторської роботи, де много болю людського нещастя. Любима пора року про Гаврилишина – осінь, а пора дня – рано.
Ще Валерій Михайлович пише поезії на русинському язикові, або каже, що їх немного, тому про збірку ще не думать. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Валерію Михайловичу, добрий день. Добрий день. Водоста знаний вже на Свалявщині і на Подкарпатті чоловік, котрий робив томацтва знаменитих хіту, котрий має свої поезії, котрий є прекрасним фотомайстром, фотохудожником, і ми знаємо про ваше хобі – це вандровання горами. Айбо, професія ваша – доктор. Чому ви обрали цю професію? Розкажіть маленько за це. Я се родив в Сваляві, ходив в першу школу. Моя сестра вже в той час вчила на медичному факультеті Ужгородського університету. Вона мені дала поштовх до своєї професії. Крім того, я любив природичні науки, хімію, біологію. Мама моя була сама лісівником, була лісничою у Колочаві, у Плоскім. Потім приїхали ми у Сваляву. Вона весь свій живот садила ліси, вона була не рубала ліси. Присадила, І так помалу я після закінчення першої школи поступив у 86-му році на медичний факультет Ужгородського, туди ще державного університету. Після першого року нас забрали на 2 роки в армію. Вернувся в 89-му році і в 94-му році закінчив. І з 90-го, після закінчення інтернатури, робив 96-99 рік доктором приймального відділення із екстреної медичної допомоги. 99 по 2006 рік робив у селі Стройно, Сваляві, доктором-терапевтом. Потім робив начальником відділу охорони здоров'я райдержадміністрації. І з 2010 року повністю вернуємося до практичної медицини. Тепер я є доктором терапевтичного відділення, пульмонологом і мав півставки сімейного доктора-терапевта, мав у своїх хворих. Тобто мій робочий день дуже різноманітний, насичений, поліклініка, стаціонар, цілий день зайнятий. Наша робота докторська, чесно повісти, дуже рідко приносить такі позитивні емоції. Постійна атмосфера болю, людських жалоб. І приходиш домів деколи, як вижатий лимон, як кажуть. У 2009 році у мене стала проблема з серцем. У Києві, туди ще в Ужгороді не робили такі операції, мені поклали стент. Постало таке питання, вести спосіб життя такий диванний, а я вибрав другий спосіб, почав помали ходити. Є тут коло Сваляви така невелика гора Плеша на околиці Сваляви. І з тої гори видко півсвалявського району, Сваляву, Черник, Стройно, Неліпино, а ще мало одойти видко Малу Мартинку і кить побзирати другу сторону, коли файна погода, видко нашу гору стой порівнюють з Ельбрусом. Вона така двоголовий стой, видко півборжави. 2010 року я почав помали ходити в гори найвищі. То було спочатку так спорадично, або я все кажу, гори можеш вать полюбити, вать їх зненавидіти. На гори можеш туди ви сідаєте, то є як на наркотик, то є залежність або то є добра залежність, я вважав. І помали я обійшов практично вшитку Боржаву, ближні гори Полина Красна, Пішконя, Стримба, обійшов вшитки двохтисячники, які є, кстати, із двохтисячників 4 двохтисячники, вони знаходяться на межі Закарпаття і Івано-Франківської області, а 2 суто наші, то є Гутен, Томнатик і Петрос. Найвищу своїм боєм на Словаках гора Крівань, така доста знаменита для кожного словака гора. Словаки знали, що їхня така культова гора. Вона була даже... Яка там висота? Висота Крівання 2 км 494 метри, без 6 метрів 2,5 км. Вона 400 метрів вище Говерли. Або найвища гора, котра пустила мене до неї, бо не можеш казати, люди кажуть, я покорив ту гору, я покорив ту. Гору не можеш покорити, гора тебе пускать до себе. Розумієте? Можеш і літом попасти в такі проблеми, що мало се не вкаже. І найвища моя вершина, котра пустила до себе, то є гора Молдавяну, найвища вершина Румунії, Южних Карпат, її висота 2 км 544 метри.
І тепер се старав раз у 2 тижні, раз, ну хоча б раз у місяць піти, навіть на ту Боржаву просто пройтися. Там був вже десятки разів, або то для мене як... Ну не надоїдає. ну то як наркотик, як цигаретлик, як ресторан. Ну позирайте, ви обійшли тільки гор. Красота гор. Але все вас тягло, це ще щось. Щось собі доказати. І доказати собі, що я можу, що я годен то зробити. Я собі деколи поставлю таку ціль, я за неї мав пройти до тої гори, вернутися. Ну хіба що там якийсь буде форс-мажор такий, ось не можеш пройти туман, буря, туди ліпшеся вернути. Або кіть файна погода, кіть Бог поможе, я рахую, мушу піти туди і вернутися. Гору це екстрим. Як це живеться з вашою професією, доктор? Ну так живеться, розумієте, це для мене, кажу, як я після гір приходжу, я 3 дні ходжу в ейфорії. Того, що, ну то, я кажу, то треба вать полюбити, вать зненавидіти. Там 2. Ні, 3-го не дано, бо не можу. Ну ходять наші люди, знаєте, ходять не з горозду в гори. Збирають яфини, аби для виживання. Ну, це їх спосіб життя. Це спосіб життя, гори кормлять, гори, то є наш, вони кормлять. І збирають яфини, кам'янки, грибу. Само собою. Це само собою. Ну або я ходжу, бо раді. І паралельно, коли я почав ходити в гори, я думав, як би то, або й другі увиділи, не я, що вижу то. Ту красу передасти комусь хочеться. Я почав фотографувати. Раз фотоапаратом, брав собі, такий брав фотоапарат, або тепер вже ліпше ходити в гори з таким, ну, і з фотоапаратом можеш, або з телефоном, то що то має компактно, і дуже люблю виставляти ті фотки, або навіть відео розказу, де яка гора, де що, онлайн на свою сторінку у Facebook. Це для мене просто радість ходити в гори. Так, коли люблю сам піти, просто соло, кажу, хоч то опасно, бо люблю сам деколи піти, без нікого. Перестраховка має бути. Має бути, я согласен. Або так, коли можуся зорвати, вечором кажу, я йду, жона гойкать пак, або я все, я собі повів, вона каже, ну, то я знав, що ти підеш, ти собі зробив. Ну, повілись, що гори це екстрім. Розкажіть за деякий трафунок такий, котрий, ну, дійсно, вам затямився. Є у вас щось таке, що припомниться? Є також, що запам'ятати на все життя. Ми се зібрали раз іти із Воловця, Воловець, Великий Верх, Стой і спуститися на Вовчий. То було якраз перед Василем, було, як тепер пам'ятаю, 13 января, не пам'ятаю вже якого року, це 2017, це 16. Долів сніга не було, було тепло, плюс 2, плюс 5. А між Великим Верхом і Стоєм, там така ділянка, сніга було 1,5 метра і мінус 20 градусів Цельсія. Ого. То ми саме більше запам'ятало, що де обморозив палець собі. Обморозив палець так, що лічив 4 місяці його лічив. Травматологи, хірурги казали, ми тобі то почистимо, або ви почистили, аби се лишив пальці. Я помалу як терапевт, помалу, ну, за 4 місяці палець відновив. Тобто саме екстремальний з усіх моментів, я собі тепер вже ретроспективно позирав, я дуже ризикував, не маємо туди нормальної обуви, попали ми дуже в таку передрягу, або Господь, Бог поміг, так що... Ну і маршрути сте пройшли повністю. Пройшли повністю маршрут, і то такий самий екстремальний мій маршрут, то той треба на нашій Боржаві, не треба ходити в якісь великі гори, і метеорологи казали, що там не буде такого, а там 1,5 метра наста, такого ж там треба було йти, а там є такий момент, що там є ширина 6-8 метрів, 6-8 метрів, там пропасть. Літом воно се позирає докус інакше. А зимов, коли така, це самий екстремальний мій маршрут, поки що. Тепер позираючи з теперішнього, я би то ніде не пішов точасно, або хто туди знав, що там таке буде. Мав отак ось свій вірш, він якраз такий автобіографічний, зв'язаний з тим екстремально з тою ситуацією, про яку спершу говорив. Я її посвятив, я такий 11 децембра, то є Міжнародний день гір світовий. А я ізась у гори свої йду. Я проміняв свій страх на вид з вершини. Дойду, обов'язково я дойду. Ніч не помішать ми, не є на то причини. І точно знову вернуся домів. Од радости заплачу, не од горя. У шитких обнимати буду, ну а пак на пару днів поїду я до моря. Пак що тя тягне зась усі сніги. Уже ся файно був той обморозив.
а ти йдеш і далі будеш ти, не позираючи на піти сльози. Бо горе то тобі, як комусь ресторан, бо горе твій наркотик, твої цигаретлі, і ти йдеш у вихор, у туман, йдеш, коли в тебе персти ледве теплі. Добре, вернемося до вашого фотографування. Коли ви фотографуєте, яку пору року ви вибираєте, яку майбільше любите? Ну, гори все файні, але найбільше я люблю ранню осінь. Ранню осінь, золоту осінь. Наприклад, туди боржава, така поліхромія на ній, що видко вшитки 12 цвітів раду. Туди у нас це і мідна, і синя, фіолетова. Ще на боржаві туди нас починає цвісти така чічка тирлич. Вона синя чічка, дуже красива. Ліси, коли починають горіти, то треба позирати. Кам'янки ще туди є. Вона стає рижа, такого мідного кольору. Коли файна погода, то все, 12 кольорів, 12 цвітів. Осінні курті дні, жовтіється вже хаща, бітанга вихор, листя з неї фурт краде. Фрішненько рано так, і вдень не дуже тепло, газдує осінь, час її помале йде. Пригрівать іще сонце, або в потуці вода стедена. На вихрі трепетить дербанка спіла ачелена. Із комені уже ся дим відніє, на верхах гур вже скоро забіліє. І все вечір року, час, коли знову ладиться природа. У вихрах з гур ся вчувать, як завія снігом мече. Дощі студині, як притеча снігопада. Наверече собі, бо треба теплий підбитяк на плечі, вже вшитко приладжено до посліднього осіннього параду. І ще хочу одно теж товмацтво таке, є така група ДДТ, вони така теж пісня про, видите, я осінь до мене фуртна. Що таке осінь? Айно. Що таке осінь, то я теж перевів. Що таке осінь, есе небо, плаче небо просто під ногами. В небі розлітаються потята і хмари, тагебо пливуть овець отари. Осінь в небі шифи летять, осінь гори жовтим горять. Там, де в зворах пропадать печаль, там темніється даль. Що таке осінь се каміння на горганах і на Чорногорі? Осінь ти напомнила душі про головное, осінь не даєш ми супокою. Що таке осінь есе вихор? Іграть вун карпатськими верхами. Летиме із вихром сими в Рокашові. Що ти вчиниш осінь завтра з нами? Зрана сонце май пізно встає, на верхах біліється вже. Най деревлям снить яр весна, осінь фурт ти права. Як терапевт ви не збираєте траву. Ні, то я нараз кажу, то не я можу йти по дорозі, там попробувати яфину, попробувати поїсти там, як кажуть, попасти кам'янок, коли вони файні, особливо після першого морозу, вони такі стають солодкі. Гриби то не моє, я кажу, як є, я мандровник. Коли фотографуєте що у першому шорі? Гори, вершини, люблю ліси фотографувати, люблю фотографувати каміння гірські. Наприклад, є такі гори, тепер, на жаль, з теперішньою ситуацією вони закриті. Мармароси, Гуцульські Альпи ще їх називають, то Докус, Іншаки Карпати, то Рахівський район. А чим Іншаки? Іншаки, то що там Докус, то Альпи, то є Мармароси, то є мраморні гори, от слово мрамор. Мармуреш, то Мармуреш, то й за то слово основне мрамор, відти, то мраморні гори, вони там Докус Іншака структура. Вони гуцульські недаром кажуть Альпи, то Докус Іншаки Карпати, то Докус Іншаки. І покриття там смирикове, майже. Смирикове, або там далі вже, є мармароси наші, є мармароси румунські. Я був на румунських найвищих. Одрізняються вони? Ні, вони практично, то один хребет, найвища вершина мармаросів не в Україні, а в Румунії то гора Фаркео, 1957 метрів. І там живуть наші гуцули з обох сторін. Я знав. Там по-нашому говорять, практично як у Рахові говорять, там і так з того боку Мармаросів. Бо я був і на Фаркеву, на Михайлик, і на Піп-Іван Мармарозький. То Докус Іншаки Карпати. Чекайте, Піп-Іван є два. Є два. Є Чорногірський і є Мармарозький. Хоча кажуть, Піп-Іван то неправильна назва, а назва правильна, раз її називали Чорна гора, а пак називали Попіван, що там вітер попівать.
попівать, попіван, а потім вже прийшли наші освободителі, вже назвали попіван, а пак пішов підпіван. Айно. Ну так як казали, так і кажуть, що я деколи пишу просто попіван. Попіван, от слово попіває вітер сильно. Бо якраз мені було інтересно, чому Піп Іван Думусів, може Бог знає, обсерваторія там Ну, обсерваторія, так, то поляки поклали ту Ну то обсерваторію. на цьому, на нашому. На так? Чорногірському. На То Чорногірському. Мармаровський теж нашли, він прямо на границі з Румунією. Там прямо по горі йде границя. Інтересно, дійсно. То й знаєш дуже много. І позирайте, дуже много гір у нас мають таку назву корінних Волошський, бо є така волошська колонізація Карпат, щоб дуже много волохи йшли, волошські пастухи. І позирайте, скільки у нас менчелів, менчеликів, менчелин, то все від слова мунтел гора, маунтін по-англійськи, корінь гора. Я за це якраз дуже много чув, і фактично Макгора, Кичера, то ж фактично валахізм. Айно, то валашський, то валашський. І Лохово говорять, що то Валахово, що фактично. Айно. Тож І- не мало з руським лохом нічі. Дайно. І позирайте всі назви Бребенеску озеро, і гора Бребенеску, то є Барвінок. Стримба, то є Крива гора. То є дуже много іменно цих валашських слів у наших горах. А Менчулів, Менчелин, Менчеликів, то там просто море їх. В кожному районі почти є така гора. Ну, так казали, що фактично русидо-пастухи, вони пішли від Волоху, тому що... Ну так, ну є така версія, волошська колонізація Карпат. Навіть я коли був на Чехах, теж треба було 4 місяці піти на заробітки у 2004 році. Я такий є город Валашське Межиріччя. Що у Чехах Валашське Межиріччя? То вже на Моравії. Це інтересно. Ну, Валашське Межиріччя. От навіть там є, відки там тот корінь Валашський. Да, це інтересно. І фактично чомусь так май плотно не досліджують. Не досліджено, є така версія, і воно, мені се видить, має місто, бо іменно всі назви, що полишалися. Наприклад, гора Гутен-Томнатик. Відки то пішло, а то являється від дакійської, древньоваласької мови сіда голова. Гутен-Томнатик, сіда голова, бо там дуже довго сніг. Гутен-Томнатик, сіда голова. Ну, Петрос камінь, ну то вже такої грецької, Петрос камінь. Петру фактично є. Так, айно. Кожна гора має назву свою, чомусь її так назвали, не просто так назвали. Вихор біситься горі, у тумані полонина, ніч не видко, а ти йдеш, десь тут твоя є вершина. Довго йдеш, а і не є, хоч вона і недалеко. Вихор, студінь і туман, под горою шумлять смереки. Най шумлять, а ти йди, хоч пішак твій фурт нелегкий. Вихор чекать, бо слем впав, но вшитки вже далеко. Уставай, хоч молоді вже давно тя обогнали, та які наші роки, і віхри туман прогнали. Дуже класно. При написанні віршу ви ж знаєте прекрасно русинський язик, одним хоснуєтеся, фурт хоснуєтеся постійно. Це хоснуєте деякі словники? Словник Ігоря Керчі, то для мене така настольна книга, я все в інтернеті, тільки не знаю, якої слово, особливо при товмацтвах. При товмацтвах все для мене таке, всіх словників, в принципі, я все маю вважав. Самоліпший. Самоліпший, бо я так у гуглові позирав, всі самоліпші. Це в мене так, яке хобі, все спонтанно, або все частина життя. В товмацтвах маєте якісь плани або цілі, якісь окремі твори, які б ви хотіли перевести? Я не знаю, тут в мене теж так спорадично все виходить. Мені таким толчком стала Мирослава Копинець, вона просила перевести цю пісню «Мамо». Віктора Цоя вона теж просила перевести. І фактично вона мені просила перевести таку-то. Колись це не вийшло, я казав, не буде з того нич. А от мамо, мені це видить, вдалося, мені її все полюбило, і думаю, многим все влюбило. Я колись дітям прокручував Ніну Матвієнко, як у нас співають, і потім вже як Мирослава співають у ваше товмацтво. Казали по-нашому ліпше. Це правда. Полюбилося. І я чомусь думав, що по-нашому ліпше. Так, коли буває так, що ліпше позірує, як... І не маєте такого, кажете, якогось об'єкта, що... Ні, такого не є поки. То Славку треба просити. Вона мені так напише на месенджер, чи не могли б перевести то все. Як це вийде, то перевожу.
обласної Русину Подкарпаття. Мамко, вечір і краса, чекать вже на тя роса. Ай, бо ти та звізда, далей дале в небеса. Ти все далей, як за клітками сльоза. От студеної зими закривалась нас крилі, обіймала нас теплу бесіду, позирав очі білу лебідю, чудну казочку за возориком, сіда ластівко, моє сонечко. Сад із вишнями цвете, бузьок в польовий а мені, як до звізди, іти за тобою сльози. Темна тема світлої звізди, там, де ти колись ішла, тиха путь вже зацвела, пахне вечір тотлем косицями, рано росами, команицями, житом казочком і посоняхом, сіда ластівко, моє сонечко. Пахне вечір тотлем косицями, рано росами, команицями, житом казочком і посоняхом, сіда ластівко, моє сонечко. Сіда ластівко, моє сонечко. Ну, а пора дня для вандровань, і для фотографувань, тому що це у вас одно і те ж рано. Рано. Я перед роботою старався на цю гору Плешу з своїм другом, своєю овчаркою. Він теж, коли я встаю, він вже аж пищить, коли видить, що йдемо гуляти. Старався перед роботою все пройти. Навіть, звісно, не йду, як сильний дощ, яка файна погода, пройтися, теж пофотографувати. Люблю фотографувати звіздяне небо, вночі ранішнє небо. Люблю фотографувати схід сонця, захід сонця. Все, небо то для мене дуже любиме. Кілька фотографій неба ви маєте? Може тисячі є, то все є в пам'яті. Це унікально, бо я бачив деякі все подобрати такий момент. Не було десь 4 фотографії за нинішній день. Маляр малює, в нього там припозирується, а фотомаляр мусить ухопити. Імити той момент, я коли позирав, я біжу туди, подобало, позирав, скоро може бути той момент імити. У мене навіть є такий цілий розділ «Біблійні небеса». Там такі небеса у мене, там і проміння, такі йдуть лучі, хмари, такі інтересні тучі. Такі, як кажуть, такі драматичні такі фотки. Унікальні. Такі драматичні. І є така, на Боржаві така гора Томнатик, видите, там
темнатик, там гутентомнатик, а на Бажаві темнатик. І з тої гори дуже часто такі фотографії робив, що просто унікальні, такі портали се получають. Ну просто якось попаду все в той момент. Ну треба видіти, треба попасти, треба видіти. Дако мені каже, ми там були, ми то не виділи. І зліпшив техніку фотографічну, ми то не виділи. Ну, може, мав такі, як кажуть, якісь... Дар дар невеликий, але я не І сказав, що дар... сиренчу. Айно. Вхопити се сиренча, Вхоплю, коли Бог дає, сиренча, що все твоє. так От є. забери, це тобі дано. От ви кожен рано йдете і кожен рано фотографуєте? Ну, старався, кітєшу фотографувати. Ну, дуже люблю туман сфотографувати. Рідко се вертав, або 3-4 фотки не зробити і не уставити. Ну, з вами постійно цимбор. Цимбор, Я давно за вами позорував. У мене був один цимбор, Герман, він вже пішов на Радугу, на веселку. Так, і то для мене була трагедія велика. Тепер у мене вже 8 місяців другий цимбор Річард. Я люблю німців, люблю німецькі овчарки, вони дуже предані, розумні, не агресивні. Ну, така класична порода, така собак таких друг. І він з вами кожен рано йде. Кожен рано, то для нього праздник. А були дні, що вони пішли? Були, ну так Ну, були. як себе веде Річард? Та тут то докус, то для нього, це трагедія для нього, то він, ну, як вам повісти. Ну, я пущу погуляти там, ну, або то зовсім не то. Він туди сидить, чекать, аж я буду йти. Я уйду на двір рано, він вже починає там в вольєрі бігати, піщати, вже, ну, то у нього такий ритуал. Хотів вам перейти до тих стиху, які ви пишете русинським язиком, і товмацтва на русинський язик. Чому зачем так здалеку? Дійсно, у ваших вандрованнях і у ваших фотографіях розкрилася поетична душа, тому що видко, що чоловік емоційний, ви чувствуєте те, що довкола вас. Як ви почали писати? Коли почали писати? Я пробував ще писати щось там у школі, щось там такі, знаєте, всі пробують так. А потім почав ходити в гори і теж думав, пишу, як то є. Або почав фактично не писати, а з товмацтв почав. Почав з товмацтв, крім товмацтв, почав і свої робити. Вірші писати деколи. Є такі, я рахую, досить такі філософські вірші, є фіглярні. Ношу я пачмаги кльош, радіо на плечах. Йду по ярді, я крутий, низька в клубі вечір. Патли у нього до плечей, їх розвивать вихор. Найми челядь ніч не каже, звук не дам май тихо. Іграть радіо шипить, антена се вертить. Самий вод модний я фатьов і вже не сперти. Двері клуба отворені, цимбори чекають, низька се оторвеме, вшитки отожно. Колись я перевів Шонія Пушкіна, так і Це коли ви перевозили? Шонія Пушкіна десь, ну то я на Фейсбуці вистав десь 17-18 році про осінь. Або то з нашим колоритом, іменно карпатським колоритом. Супер, можете зачитати? Товмацтво Шонія Пушкіна, октябрь вже наступив. Октобер вже прийшов, і хаща вже пожовкла, і вихор з неї листя легко так краде. А рано фрішно так, і вдень не дуже тепло, газдує осінь, час її помали йде. Пригрівать іще сонце, айбо в потоці вода студена. На вихід петить дербанка спіла челена, і з коменів вже ся дим видніє, земля спочити хоче, скоро шитко забіліє. Що плануєте в будучному? От якраз із хобі, із вандровань. Ну, позирайте. Треба, як кажуть, тверезно позирати. Вершина, туйка вищої вершини, як молдавяну, я не піду, тому що є така вершина Герлаховський штіт у Карпатах, найвища вершина Карпат. Взагалі там вже треба альпіністською споряд. Там самого не пускають, то я ж на Герлаховку я вже думав не піду. Ну, а такі вершини, як дуже много є ще вершин, у Татрах є, на Горганах невшитких їм був. Як Бог дасть, увидимо, як далі буде. Ну, тобто плануєте? Планую, ну ходити в гори планую, доки дозволять здоров'я, ходити буду. А тематику фотографії розширяти плануєте? Думаю, ні. Моє то небо, гори,
Деколи люблю макрофото зробити, якусь чічку, косицю красиву. Раз він сфоткав, отак він все сміяв, коли йшли ми з Пішконі. Знаєте, в Синевір'ї є тут музей ліса і сплаву, там, де Бокараші, він вже руїни його був. Ну, відти йде дуже файна екологічна стежка на хребет Пішконь. Ну, хребет Пішконя, то її називають молодша сестра Боржави, то вже горгани, то вже теж мало іншаки. Чого горгани, греготи, бо вони герготять каміння, тоді вони живі каміння, вони таким шумом йдуть, їх називають греготи. На Пішконі є така екологічна стежка, і коли ми йшли назад, верталися, то я з фоткою зробив фотку гриба. Тепер їм все сміяв, що люди виставляють по 5-10 кіл грибів на фотках, то дістануть там тікола, а я одного гриба сфоткав, то дістанемо в рази більше лайків, бо того гриба, люблю деколи також макро зняти, або то, як це вийде. Що б ви пожадали русинам Подкарпаття, тому що живемо в цьому краєві, це Карпати русино, це наші земляки, наші брати, що б ви їм пожадали? Много чого я хочу побажати. Перше, якщо вже закінчилася війна, миру побажати, бо не забували свої бесіди. То, що бесіда така є унікальна, в принципі. Ми розуміємо, шитких нас нікуди коли не розуміли. Все таке є. Бо се не ганьбили свої бесіди. Бо, наприклад, я тепер в Ужгороді поїхати рідко чуєте. Рідко чуєте. Шкода, але Ужгород фактично перестав бути русинським. Зв'язано з війною, або Мукачево ще нормально. Так. Чим менше, чим далі в село, більше нашої бесіди, аби не забували, не ганьбилися. Надіюся, що коли вже буде все-таки кодифікація така якась спільна. Ну, вона буде, робиться кодифікація, аби була, всі варіанти якоїсь убрали середньої такої, щоб було вшитким. Хуснується все, хуснується навіть атлас Дзензилівського. При своїй роботі беруться твори періоду Пона, що впущалося за граматику Гарайдо 1941-44 років. Якраз той період всі ці твори вибирав. Так само, як Керчав свій час лексику брав для словника, тут теж бере якраз та вся лексика. Тут Керча сам хуснується, і то, що приносять люди у альманах. Воно береться все, аналізується, і вбирається форма, наприклад, якась єдна, що має поширена, має прийнятна, тому що, само собою, все прийняти не може. Хоч так, де беруться і паралельно, пускаються паралельні форми, що може і так, і так. По суті, то є і в українському язику. То любив бесід, любив мові, то є. Варіант з кодифікацією повністю реальний, просто буде робити. Дякуємо за бесіду. Чекіть, дозволите, йдемо такий мало любовна лірика, така вже, теж зв'язана з горами, з Боржавою, з кам'янками, якраз ілюстрація. Цитямеш, як у кінцові літа, йшли ми двоєчко з тобою на кам'янки. Душі теплий, полонинський вихор, терпко кислу хуть їх не заболати. Наші губи пахли кам'янками, я нігде не забуду, як в кам'янках з тобою все цілювали, а Боржавські верхи – то був наш маяк. Слухачем ЛМФМ є не русини, є фактично другі етноси. Крім того, радіо Селемківської радіо, нашої русинської, знаходиться на території Польщі. Що б ви пожадали русинам світа, слухачам ЛМФМ? Тобто тим людям, котрі радуються нашій культурі, котрі її приймають. То ж саме, що нашим подкарпатським русинам, бо це не ганьбили свого роду, свої файти. Чим далі, тим тяжеться зберігати, то що великі нації поглинають, малі нації, це не проблема русинів. Це, знаєте, як філолог, знаєте, проблема всіх малих націй. Доки буде бесіда, доти будуть русини. Як я вже не раз говорив, русину Бог сокотить, коли самі тяжкі ситуації були, коли приймався закон о поні, що не можна було говорити, коли всі населені пункти були поміняні, або пройшло буквально пару років, все навернуло. Так що ми маємо шанс усе найліпше. Дякую вам. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Туй неясно, де лицьо, а де писок. Туй неясно, де колач, де бігар. Туй у сіно тикають вошвили, а риба утікать, як жаль. І неясно, де море, де земля, де золото,
такое мило, туй желізо ламкоє скло, і слабість, як сила, і правда, як зло, і неясно нашо шило у міху, і неясно комуся помстить, і ми не любиться то, що туй було, і усе ми туй та що хибить. Нам з тобою голубих небес часу, нам з тобою стане хаща глухою стіною, ми з тобою із запальованих криниць не п'ємо. Ми йдемо, нам з тобою голубих небес часу, нам з тобою стане хаща глухою стіною, ми з тобою. Голоси русину Подкарпаття.